Таке враження, що наші шановні та нешановні кандидати у президенти забули, що іде щоденна війна, що Росія з наших кордонів, з наших окупованих територій нікуди не поділася, їх це не цікавить, там піару немає, там необхідна кропітка, важка робота. І я надіюсь, що Верховна Рада не дасть себе втягнути в ці передвиборчі баталії, і все-таки буде займатися, в тому числі, підвищенням обороноздатності нашої держави. Саме тому я звертаю увагу керівництва Верховної Ради і своїх колег на те, що є такий законопроект 9122, там всього 19 правок до другого читання. Це дуже простий закон, який дозволяє Міністерству оборони виходити напряму на закупівлю по імпорту зброї та військової техніки. Без цього закону Сполучені Штати в рамках своїх бюджетних програм не будуть нам поставляти, це майже 200 мільйонів доларів, військове спорядження, військову техніку. Я дуже прошу все-таки, пане Голово, на четвер, це нас займе максимум 20 хвилин, там немає ніяких розбіжностей, зал в першому читанні його підтримав. Нам це дуже важливо, щоб почати вже в цьому бюджетному році роботу. Також я хочу звернути увагу і попросити колег, вас, пане Голово, все-таки, я прекрасно розумію, що є регламент, є якісь законопроекти ще 17-го року, які пройшли всі там висновки, ну вони, це законодавчий спам. А, наприклад, законопроект, внесений Кабміном 9401, це залучення іноземних інвестицій в військово-промисловий комплекс, та 9454, це про дезертирів, ми до сих пір такі прості, зрозумілі, але дуже ефективні закони, не можемо знайти часу і можливості прийняти. Я просив би все-таки оці законопроекти, про що я говорив, все-таки знайти можливість в четвер виділити це максимум година, підкреслюю, і прийняти це дасть колосальний поштовх в нашій роботі.